Вінницький гурт «Серце Дженніфер» відзняв кліп на пісню «Танцюй, танцюй». Знімали за власні гроші на одній з фотостудій міста. В інтернеті відеороботу переглянуло вже понад 300 тисяч людей. Про зйомки кліпу та плани гурту «Серце Дженніфер» в ексклюзивному інтерв'ю нашому репортеру Роману Гаху розповів фронтмен колективу Олег Пилипенко. Це фрагмент нового кліпу гурту «Серце Дженніфер» «Танцюй, танцюй». Автором ідеї та режисером виступив фронтмен колективу Олег Пилипенко. Він же і змонтував відеороботу. З кліпом «Танцюй, танцюй» склалась дуже цікава історія, тому що приходилось вкластися в дуже щільний графік. Буквально в 3-4 дні було на роботу, тому що один відомий інтернет-ресурс нам запропонував ексклюзив і презентувати його у себе на порталі. Оператором був мій гарний друг Євгеній. Також в кліпі приймали участь вінницький музикант та репер The Flame та танцівщиця команди 3Z Вікторія. Кліп та «Танцюй, танцюй» ми знімали на одній з вінницьких фотостудій, і як завжди не обійшлось без приколів та цікавих курйозів. Один з них я хочу тобі показати. Ближче до кінця відео, коли ми знімали один з синхронів, з нами трапився такий цікавий курйоз. Ось, коли відбувалася кульмінаційна частина пісні, Ярік ненароком прослизнувся, загрався та впав, порвав фон, ось, травмував собі голову, ось, поламав стойку, мені прийшлося його приводити до тями ногою, ось, після чого він встав і все закінчилось хеппі-ендом. Пісня «Танцюй, танцюй» увійде до нового російськомовного альбому, над яким працює команда. В інтернеті у кліпа понад 300 тисяч переглядів. Кількість переглядів цього відео перебільшила кількість переглядів всіх відео разом взятих на нашому каналі. Більш логічніше випускати пісні синглами, чим випускати альбоми, але до альбому ми все ж таки дійдемо після того, як випустимо там певну кількість синглів, там 5-7, і додамо до цієї кількості ще 5 якихось нових пісень, які люди не чули, і випустимо таким чином один суцільний, гарний та якісний альбом. Кліп гурту «Серце Дженніфер» «Танцюй, танцюй» всі бажаючі можуть переглянути поки що лише в мережі інтернет. Наступну відеороботу хлопці планують знімати на пісню «Бейба». Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».